12-річний Денис Гейко та 10-річний Кирило Олешко з Чернігівської області приїхали на відпочинок до табору «Салют» вперше. Хлопці говорять, що очікували гарно провести час, натомість отримали кишкову інфекцію. Останнє, що їли – це йогурт. Некоторим стало плохо щодня. Декому стало погано ще в день. Наприклад, я встав о 5-й годині ранку. Стало різко погано, почало нудити. І тільки після дзвінка батькам вже прийшов лікар. До цього ніхто не реагував, крім одного вожатого. Вони нас відвели в медпункт. Наш вожатий сказав, що в медпункті нікого немає, або лікар спить, і ми повернулися назад. Підозра у мене є або на нашу ранкову, або на йогурт, який дали на підвечірок. Він був з грудочками і гіркий, я з'їв півложки і викинув. Наступного дня мама зателефонувала директору, і тільки тоді почали реагувати. Прийшов лікар, подивився мене, мене поклали в ізолятор, я там лежав. Прийшли, нас записали, потім тільки нас повезли до лікарні. В Березанській лікарні ці діти разом із 4 іншими проведуть ще 3 дні. Чому вспышка? Тому як 30-го на вечір почали боліти. Чому спалах? Тому що 30 червня на вечір почали хворіти і на ранок 1 числа. Симптоматика – головний біль, температура, тиск, інтоксикації. Тобто нудота, блювота. У всіх по-різному. Загалом ми запідозрили кишкову інфекцію. Загалом отруїлося 40 дітей. До лікарні потрапили ті, хто почував себе гірше. Це відбулось 1 липня. В їдальні давали кашу, а на підвечірок – йогурт. А я за качество. Я за якість відповідаю. Тим паче, що я відпрацювала 42 роки в цій сфері. Йогурт свіжий. У мене термін придатності до 30 липня. Умови зберігання ми всі придержуємося. Олена Поклад, директорка табору «Салют», говорить, їжу кожного дня вона перевіряє особисто. Що могло спричинити зараження інфекцією, жінка не знає. Зараз взяті всі аналізи, результати аналізів ми чекаємо так само, як і батьки, і діти, і врачі, і лікарі, хто причетний до цього. В проміжку 72 годин буде відомо, звідки це все сталося. Вчора на території табору працювали фахівці Держспоживслужби, перевіряли якість їжі. Відібрали зразки з мивів, води, добових страв, які дають нам змогу визначити наявність будників, бо вони зберігатися повинні. Було залучені до перевірки після встановлення факту, що все ж таки це підозра на інфекційне захворювання і вони йдуть. Були залучені наші фахівці управління державного нагляду за безпідставного обігу харчових продуктів, які провели свою інспекцію. Саме тут є паралельні закони і запроваджено. Ними вже відібрані були зразки харчових продуктів, сиров. Вини, теж змиви. Тобто зараз напрацьовані ці дані. Також за виявленими порушеннями вже обмежено ряд дій внесено. Саме це відсторонено від роботи одну особу, яка не надала відсутня була медична книжка, але на робочому місці не було. Саме за поясненням керівництва вона зараз проходить медогляд. По-друге, враховуючи, що було встановлено факт при опитуванні, що має місце видача дітям, наприклад, фасованих йогуртів промислового виробництва, але вони їх вживають не в їдальні, а заносились в кімнати, де могли зберігатися недотримання умов. Поліція відкрила кримінальну справу стосовно неналежних санітарних умов і правил щодо запобігання масовим отруєнням. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 3 років обмеження волі. Зараз поліцейські спілкуються із постраждалими дітками, також опитують керівників і працівників закладу і встановлюють постачальників продуктів харчування. Окрім того, перевіряється інформація, чи харчувались дітки ще десь, окрім самого табору. Після проведення відповідних досліджень прийматиться подальші слідчі рішення, а також процесуальні дії вживатимуться. На відпочинок до табору «Салют» на 21 день 24 червня приїхало 330 дітей з Чернігова, Кам'янець-Подільська, Северодонецька. Декого батьки забрали додому, інші відпочиватимуть ще 13 днів. Ніна Булах, Василь Філімон, новини.